На ринках Мукачева людно. Покупці обирають для себе якісні продукти та, звичайно, зважають і на цінову політику. Кажуть, вартість продуктового кошика за цей рік значно не збільшилася, а за останній час на більшість продуктів навіть знизилася. Порівняно з минулим роком, можливо, на процентів 5 м'ясні продукти, наприклад, шовдер або там нарізочка така. Фарші на процентів 10, але яйця в цей час стали набагато дешевші. Можна купити і за 22 копійки, за 2,20 і 2,50, ну, свіженькі. Творожочок люди приносять, недорогий, свіженький. Зараз я купила такий, що можна. А остальне, капуста стала дешевша. Продукти непогані. Кошик, я думаю, по зрівнянню з прошлим роком, може зріс на пару процентів, там, а може навіть і то не є, бо м'ясо стало не дуже, не набагато дороже, наприклад, морква. Ринок. Ми більше на ринок, ми вже по привичці більше на ринок ходимо. Вибор же ж побільше, не купив там, купив там, а в магазині прийшов, купив і пішов. Та, ну, ціни великі, але не підскочили. Продуктовий кошик в звичайні дні покупці трохи зменшили, а на святкові дні, кажуть, купували все, що й зазвичай. Не так, як прошлого року, тому що маленький кусочок взяла, а то, ну, діти щось дали. А та по так. Цінам порівняння? По цінах, звісно. Звісно, змінилися. Продавчині кажуть, що людей на ринку поменшало. Та зізнаються, ціни наразі досить високі для пересічних українців. Найважчі наразі пенсіонерам. Так, зменшився, так. Набагато зменшився. Я думаю, що не дуже виросли. Такі, ну, ціни більш-менш доступні зараз. Звісно, що менше, набагато. Люди не процес, ну, не можуть... Та сума, котра у них грошей, це взагалі, ну, нічого. 2000, 5000, це взагалі ноль. Не може. Та перед святами людей на ринках побільшало. Про це кажуть майже всі реалізатори ринку. У святкі дні хорошо продати, бо можна дещо продати, а в такий день мало людей. Наразі на ринку вже з'являються сезонні ягоди, черешня, полуниця. Порівнюючи з минулим роком, ціни дешевші, кажуть продавці. І черешенька вже є домашня. Ягода з виноградова солодка, дуже впала ціна на неї. Доступна, коротше, ціна. Йде нормально, люди беруть 50, 70, 65. Доступна. Черешня появилася перша, 80, 70, 60, ко як берег. Ціни доступні. А загалом з настанням сезону і продавці, і покупці сподіваються, що врожай буде хорошим і ціни стануть ще меншими.